До слова запрошується Голова Асамблеї Португальської Республіки пан Аугусто Ернесто Сантуш Сілва. Прошу привітати. Шановний пане Голово Верховної Ради України, пане Руслане Стефанчук, шановні друзі, пані і панове, українські депутати, я дякую вам за те, що мене запросили відвідати Україну. Від себе особисто, від нашого парламенту, від членів нашої делегації, ми хочемо сказати, що ми тут маємо відпорученників від кількох політичних партій португальських. Я прошу соціалісти, соціал-демократи, ліберали. І я хочу подякувати за нагоду зустрітися з Володимиром Зеленським, нашим героєм, українським президентом. І з прем'єром-міністром України Денисом Шмигалем. І я маю превелику честь звертатися сьогодні до пленарного засідання Верховної Ради. Наша делегація має особливу мету – висловити глибоку солідарність португальського народу з українцями, підтверджуючи те, що Португалія цілковито підтримує українську боротьбу за свого ворога, безжального ворога, що зазіхає на невід'ємне право українців мати свою землю, свою територію. І ми зразу зрозуміли, як почався на день 24 лютого 2022 року. Наш уряд, наш парламент, наш президент республіки висловили одностайно своє засудження агресії з боку Російської Федерації і підтвердили засади ООН і хартії цього органу, цілковито відкидаючи будь-який намір змінити кордони європейських держав силоміць. І ми, безумовно, підтверджуємо, підтримуємо право України боронитися законним чином. Ми вітаємо українських переміщених осіб і також підтримуємо санкції проти тих, хто відповідає за навалу, і також за вимагаємо припинення збройної навали і виведення усіх військ з усіх окупованих українських територій. Від самого початку агресії португальський парламент висловив свою солідарність з українським народом і також його керівництвом багато разів. Ми пригадуємо цю сесію квітня 22-го року з присутністю президента Зеленського. Ми мали також відеоконференцію у травні 22-го року з паном Русланом, головою Верховної Ради України. І 24 лютого ми мали пленарні дебати з приводу війни проти України і висловили вже тоді нашу цілковиту підтримку українському народові і наше засудження, осуд російської агресії. І також відповідні комітети португальського парламенту і група португальсько-української групи робили численні заходи під проводом українського посольства в нашій столиці із українською громадою, що перебуває в Португалії. Пане президенте, пані і панове, пане голово, пані і панове, це жах, коли одна сторона провокує іншу, другу сторону, то ця
сторона під нападом має не просто право, а обов'язок боронитися збройно. Отже, настав час підтримувати Україну, даючи потрібне військове спорядження і інші засоби для оборони країни. І коли агресор, як от Росія, умисно націляється на цивільних, бомбардує міста, житлові квартали, школи і лікарні, вчиняючи воєнні злочини, міжнародна громада має діяти з тим, щоб притягнути відповідальних до суду, до відповідальності. Війна в Україні стосується до всієї Європи. Ми не можемо дозволити на те, щоб логіка імперіалістської експансії знову затягнула Європу у прірву безладдя. Ми вважаємо, що треба боронити міжнародне право, мир наших громадян на те, щоб забезпечити світовий лад на підставі правил і доброго розуму, а не сили. Ми хочемо миру в Україні. Миру, що може настати тільки через забезпечення припинення російської військової агресії і безумовного виведення всіх російських військ з усіх окупованих українських територій. Пане Голово, шановні друзі, як парламентарі ми маємо також відігравати дуже важливу роль, приділяючи пильну увагу політичній риториці, що виходить від Кремля. Незаконні наративи дуже небезпечні, і їх треба заперечити. От те, що Росія має якесь історичне право на те, що колись належало до території під домінуванням колишньої булої Російської імперії. Ця ідея є неправдива, хибна, неприйнятна для нас цілковито. Думка про те, що кінець СССР, я тут цитую Путіна, це була найбільша геополітична катастрофа ХХ століття, є хибним, ми не можемо цього прийняти. Навпаки, розпад Совєтського Союзу дав свободу від утисків і дав змогу мирного переходу до демократії для декількох націй і мільйонів людей. Розширення НАТО, НАТО оборонного альянсу. І сама думка про те, що це становить якусь загрозу Москві, є хибна і неприйнятна думка. Твердження про те, що українська дорога до Європи становить будь-яке порушення рівноваги у Східній Європі, це хибна і неприйнятна річ. Навпаки, це репрезентує український європейський шлях, що відбуває бажання, волю українського народу, європейські сподіванки цієї нації, сподіванки на правовладдя, соціальну єдність, мир, спільну працю, безпеку, сфери чи царини впливу. Твердження про те, що наддержави мають право впливати на своїх сусідів і утискати їх для 21 століття річ неприйнятна і хибна. Всі ультранаціоналістичні доктрини про те, що треба битися до кінця і нищити ворога, нехибні, неприйнятні речі. Нам потрібні правила для того, щоб нації могли спільно працювати на підставі міжнародного права, людських прав. І путінське твердження, що він
має якусь місію для того, щоб зберігати релігійні традиції і боротися з якоюсь моральною деградацією Заходу, це хибна і неприйнятна річ для всіх, для нас. Навпаки, вільні держави, плюралістичні суспільства, космополітичні культури, ліберальні демократії – це найліпший захист для окремих осіб, для їхніх вірувань, їхніх традицій і переконань. Пане Голово, пані і панове, Португалія і Україна – це дві країни-посестри, дуже близькі, в європейській своїй і західній долі. Ми маємо превелике збільшення, зближення між нашими народами, тому що велика українська громада живе в Португалії, говорячи двома мовами – українською і португальською. Тепер наші зв'язки стали іще міцніші, відколи Україна почала до свою дорогу до вступу до Європейського Союзу. Португалія цілковито підтримує цей процес і розглядає Європейський Союз як те місце, де мають відбутися реформи для того, щоб дати відповідь на динаміку розширення Союзу. Ми міцніємо і зростаємо у спільній праці між Україною і НАТО, альянсом, де Португалія – одна з країн-засновниць, і ця робота посилюється. Насамкінець, я вважаю, що португальська дипломатія може додати якісного змісту до міжнародної підтримки нашої спільної боротьби. Коаліція країн, що політично і дипломатично підтримують Україну, засуджуючи російську агресію без усяких застережень, це, на щастя, дуже широка коаліція. Але нам і далі потрібно розширювати цю коаліцію, сприяти діалогові між країнами так званого глобального півдня, а саме Африки і Латинської Америки. Ці країни Африки, Латинської Америки, також жертви економічного і соціального наслідку цієї війни, але подеколи вони сприймають події не так, як слід сприймати, вони іноді вважають, що це далекі європейські справи. Ми маємо близькі, тісні стосунки з Африкою і з Латинською Америкою. Португалія може таким чином допомогти вам у зближенні з цими країнами для спільної боротьби за незалежність вашої країни і її територіальну цілісність. І Португалія саме це і робить. І ось що Португалія і далі робитиме. Для того, щоб з'ясувати це, треба сказати, що українські кордони сьогодні – це країни свободи, безпеки і миру для всього світу. Португалія підтримує Україну. Міцна дружба між Португалією і Україною. Слава Україні! Дякую!